приходом першого літнього тепла золоті квіткові ліхтарики з'являються яскравими вогниками на вологих лісових галявинах вздовж річок та струмків. І сивої давнини на хвилях часу і народної пам'яті прилетіли до нас легенди про обереги, які здатні захищати від лиха. Одна з таких магічних рослин – купальниця, квіти якої вплітали у вінки дівчата на свято Івана Купайла і ворожили так на любов, пускаючи вінки по воді. На честь того давнього слав'янського свята назвали й рослину. Хоча учені мовознавці вважають, що назва походить від давнього слав'янського слова «купавий», яке означає «красивий». Подивіться на квіти цієї рослини, вони і справді надзвичайно красиві. І це є причиною посиленого зривання їх на букети. Рослина поступово стає рідкісною. У деяких країнах, наприклад, у Польщі, Болгарії, вона навіть потрапила у Червону книгу і охороняється законом. Вогники, волове очко, жовті троянди – різні назви в народі має ця рослина. А латинська наукова назва – троліус, тобто квітка тролів. За легендою, в затишних кулястих квітах купальниці живуть таємничі квіткові тролі – веселі, добродушні духи-гномики. Раз на рік, у червні, в ніч повного місяця, тролі готують чарівне зілля в спеціальних чашах із чистого золота. Щоб у чари не потрапила роса, гноми піднімають чаші високо на жердинах, до яких підставляють драбинки. На світанку тролі забирають чарівне зілля, а чаші лишають на галявині. З першими промінчиками сонця золоті кухлі перетворюються на квіти. Іноді чарівні істоти так втомлюються, що лишаються спати у квітках, як у колисках. Звичайно, це тільки легенда, тому сплячих тролів у квітах ви не знайдете. Але куляста квітка є гарним прихистком для багатьох дрібних комах. Під час дощу пелюстки щільно притуляються один до одного, створюючи захисний купол. Купальниця – отруйна рослина, але використовується в народній медицині. Коли цвітіння закінчується, на місці квітки утворюються плоди з насінням. Одна з народних назв купальниці – вовча лапа. І мені здається, що на лапу вовка схожі саме ці зелені нестиглі плоди. А ви як думаєте? –